У Дніпрі прооперували трирічну Софію з Красногорівки. Нагадаю, 6 лютого дівчинка була тяжко травмована у результаті вибуху, коли в руках її товариша розірвалася знайдена на вулиці Залізяка. Усього тоді постраждали троє дітей. Двоє досі залишаються в лікарні Донецької області, а от найскладнішу пацієнтку довелося транспортувати до Дніпра. Який стан дитини і що ж вибухнуло? Про це Оксана Мендалюк розкаже. Софійка від учора у Дніпропетровській обласній дитячій лікарні. Серед трьох постраждалих під час вибуху діточок її травмувало найсильніше. Осколками дівчинці посікло живіт. Зачепило печінку та кишечник. Вона втратила багато крові. Перші операції зробили у лікарні Курахова. Та стан маленької пацієнтки погіршувався. У Дніпрі після обстеження дівчинку одразу відвезли до операційної. У неї почався перитоніт. Перитоніт – це воспалення брюшної полості. В результате попадания туда и крови, и кишечного содержимого. Операционная произведена ревизия органов и, в общем-то, провели коррекцию всего на современный шовный материал. Під реанімацією чергує мати Софійки. Світлана після операції ще не бачила донечки. Медики кажуть, пацієнтка вже почувається краще, дихає самостійно, без допомоги апарату штучної вентиляції легень. Усі життєві показники в нормі. Жінка розповідає, у вівторок увечері її дочки, трирічна Софійка та 15-річна Карина, пішли у гості до друзів. Раптом у руках сусідського хлопчика щось здетонувало. Вони навіть не бачили, що у нього в руках було. Він сидів на кріслі, вони стояли біля холодильника, наливали собі чай. Софія біля нього була, він щось їй показував. От видно, так воно і відбувалося. У поліції розповіли, у руках 9-річного Сашка вибухнув електронний детонатор. Де Сашко знайшов детонатор, поки що невідомо. Утім, розповідає мама Софійки, у Красногорівці небезпека буквально на кожному кроці. Боєприпаси та кулі валяються усюди. Мар'їнку постійно бомбять. По Мар'їнці від нас 3-4 кілометри Мар'їнка постійно. У нас окраїни, Восточка, там все розбите. Патрони лежали пусті, ми їх ніколи не піднімали. Там ногою відкинули там на бочину і все. Сашко, який тримав у руках детонатор, нині у лікарні Лимана. Вибухом хлопчикові відірвало пальці, пошкоджені внутрішні органи. Його прооперували. Стан дитини стабілізується. Олена Мандрюк, Євген Кондонцов, новини телеканал Інтер, Дніпро.